Президентський шопінг. Навіщо Дональд Трамп хоче купити Гренландію? Екосвідомість по-українськи. Скільки наших співвітчизників насправді сортують сміття? Що вдягнути, щоб мобільний не розрядився? Вбрання майбутнього представили у Сингапурі. Говоримо про події п'ятниці, 16 серпня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На Донбасі зранку ворог поновив обстріли українських позицій на приморській ділянці фронту. Російсько-окупаційні війська з ручних протитанкових гранатометів і стрілецької зброї атакували оборонців Лебединського і Водяного. Минулої доби військові зафіксували 12 обстрілів з боку бойовиків. Під вогнем окупантів опинилися захисники Гнутового, Павлополя і Південного. Важке озброєння противник не застосовував, українському війську без втрат. У вкрай тяжкому стані змінно-вибуховими пораненнями до лікарні Мечникова у Дніпрі доправили військового, який постраждав під Луганськом. 34-річного Дмитра привезли вже в комі і на апараті штучного дихання. Осколки потрапили в голову та живіт, перебили кістки. Лікарі відчайдушно боролися за його життя, і їм таки вдалося зробити диво. Усі життєві функції бійця відновили. Тепер у нього попереду тяжка і тривала реабілітація. Родом хлопець з Кривого Рогу. Вчора була проведена 4-тижнева операція по спасению жизни бойца. Вот за последние 5 с лишним лет 4000 операций по спасению жизни наших военных проведено в больнице Мечникова. Все несложные, все они на грани жизни и смерти. Дмитрий, он один из них, которому удается спасти жизнь. ОБСЄ зафіксувала 4 системи град на Донбасі. Заборонене озброєння помітили неподалік селища Новоамбросіївське в окупованій частині Донецької області. Йдеться у звіті спеціально-моніторингової місії. Крім того, біля селища Біле, що на заході від Луганська, спостерігачі виявили 6 гаубиць «Жаба» і «Гвоздика». За мінськими домовленостями бойовики мали відвести озброєння від лінії розмежування. Мир на Донбасі настане після того, як Росія виведе свої війська з окупованих територій. На цьому наголосив спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, саме Росія залишається головним рушієм конфлікту, адже керує військовими силами, розвідкою та економікою. Хоча це навряд чи відповідає російським інтересам. Волкер висловив сподівання, що зрештою Росія виведе війська і мешканці Донбасу нарешті заживуть мирним життям. Служби операції Об'єднаних сил продовжують відновлювати житлові будинки, що постраждали від обстрілів окупантів. Як це відбувається у прифронтовій Красногорівці, розповість Геннадій Вівденко. Так виглядають відновлювальні роботи у місті Красногорівка Донецької області. Хлопці з міста Ромни Сумської допомагають своїм же українцям тут. Все за кошт матеріального резерву регіону. Рятувальники із Сумщини на фронті вже другий місяць. Лагодять жителям Красногорівки та Мар'їнки дахи після обстрілів окупантів. Пані Олена згадує, як ворожі кулі та осколки влучили в її дім. Попадання були в основному. От криша, от де ребята здесь, по стінам криші. Ну, тут кое-что позамазували. З тої сторони угол, там от є навіть дірки в самих стінах. Ну, як... Фундамент розрушився просто сам по собі від сотрясання дому. Вона пережила тут всю війну. Медсестра-реаніматолог у місцевій лікарні. Через неї проходять майже всі поранені та загиблі в рідному місті, як мирні, так і військові. Її будинок дивом уцілів. Спасли мій дім, ось ці дерев'я. Їх ветки взяли на себе основний удар. Між рятувальниками та Оленою повне взаєморозуміння. Однак керівник групи визнає, іноді з місцевим населенням не просто налагодити контакт. І окрім своєї роботи, доводиться проводити ще й роз'яснювальну. Приходиться з ними спілкуватися і перевинаштовувати, так як ми пояснюємо, що ми з України, ви нам потрібні, рятувальники. Ми з Сумської області, приїхали здалека. Вам допомагаємо, матеріал виділяє держава, чи там, ну так от. Дуже приємно, коли вони хоч на трошки замислюються. Відновлювати місто взялися ще 2016-го. Вже понад 650 приватних будинків та більш ніж 30 багатоповерхівок частково полагоджені.
Люди хочуть повернутися в свої оселі, до своїх будинків, своє життя повернути. Навіть на те, що вони там знайшли роботу, знайшли житло, ну, це ж їхня земля. Із 16 тисяч людей, які мешкали тут до війни, лишилось 11,5. Запити місцевих до військово-цивільної адміністрації на ремонти дедалі зростають. Спасибо, що хоча б хтось нам допомагає. Пусть частично, пусть як це можливо, пусть понемножку, ну, допомагають. Спасибо. Вже у вересні команду із 40 рятувальників з міста Ромни змінить така ж група їхніх земляків із Сумщини. Їхня місія – допомагати Донбасу, а роботи ще вдосталь. Навіть вікно заступника очільника ВЦА ще закрите щитом ДСП. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Дональд Трамп хоче купити Гренландію, повідомляє газета Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела у Білому домі. Навіщо президенту Америки чужий острів? Дмитро Анопченко дізнавався у Вашингтоні. 2 мільйони квадратних кілометрів на берегах Атлантичного та Північно-Льодовитого океанів. Територія, де влітку мінус 12, а взимку мінус 60, найбільший острів на планеті, що належить Данії. Навіщо він Дональду Трампові? Wall Street Journal зі своїх джерел у Білому домі дізналася, президент, який 2-3 вересня відвідає цю країну, на повному серйозі радився із помічниками. Мовляв, може штатам купити Гренландію в данців? Команда президента розділилася. Одні вважають ідею дикою, мовляв, угода нереальна. Інші ж не наважилися сперечатися з главою держави. Сказали, це могло би бути цікаво. Аляску ж Америка в Росії колись теж купила. Навіщо штатам може знадобитися Гренландія? Теоретично, це могло би бути вигідним придбанням. Адже на острові чимало корисних копалин. Тут знайшли і вугілля, і уран, і нафту, і газ. А частина його території взагалі не досліджена. Якщо ж використовувати його як військову базу, то Сполучені Штати змогли б розширити свою військову присутність в Арктиці, за контроль над якою зараз дедалі більша конкуренція, зокрема із Росією. Інша справа – ціна питання. У яку астрономічну суму така покупка може обійтися? І чи погодяться в Данії? Адже утримання Гренландії для країни – фінансовий тягар, але на острові мешкає майже 60 тисяч їхніх громадян, яким довелося б переїхати або ставати американцями. Що цікаво, офіційна влада Данії, вражена новинами, поки що зберігає мовчання, щоб не розлютити Трампа напередодні майбутнього візиту. У самій Гренландії вже заявили, відкриті для співробітництва, але не продаються. А ось відставні данські політики активно коментують цю тему в соцмережах. Це, мабуть, першоквітневий жарт, але зараз зовсім не сезон. Написав колишній прем'єр-міністр країни Ларс Люкке Расмуссен. Трамп купує Гренландію, сподіваюся, що це жарт, але взагалі це жахлива ідея, адже є ризик мілітаризації Гренландії, це загроза для тамтешніх жителів, не кажучи вже про велику втрату для Данії. Висловився екс-міністр закордонних справ Данії Мартін Лідегор. І тепер всі чекають, що напише в Твіттері сам Трамп. Зізнається, що пожартував, чи визнає, що готовий до такого незвичного шопінгу. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Британія може мати нового прем'єр-міністра вже наступного місяця. На місце Бориса Джонсона вже вишикувалася черга охочих. Чому новообраному прем'єрові загрожує відставка? І хто готовий його замінити, розкаже Світлана Чернецька з Лондона. До ролі очільника уряду Борис Джонсон все ще призвичаюється. На цій посаді він менше, ніж місяць. Утім, крісло під ним вже хитається. А кабінет на Даунінг-стрит 10 збирається забрати головний опозиціонер країни. Ми скличемо голосування щодо вотуму недовіри уряду, щоб зупинити жорсткий Брекзит. Прем'єр-міністр будь-що прагне виходу Британії з Євросоюзу без угоди 31 жовтня. Це спричинить великі проблеми в харчовій та медичній індустрії, а також на ринку праці. Сподіваюся, що ми зупинимо уряд і створимо тимчасовий на чолі з нашою партією. Без зайвої скромності Джеремі Корбін особисто збирається очолити країну. Мовляв, це традиційна парламентська практика. Втім, колеги Корбіна із опозиції з ним категорично не згодні. Ми стоїмо на порозі національної кризи, то щоб її подолати, нам може знадобитися тимчасовий уряд. Але якщо Джеремі Корбін наголошує на голосуванні щодо вотуму недовіри, він не може не знати, що йому прем'єрство взагалі не світить. Він ніяк не може об'єднати всіх депутатів, щоб зупинити Бориса Джонсона.
Себе на прем'єрську посаду Свінсон не пропонує. Натомість каже, що для такої відповідальної місії треба обрати найповажнішого члена парламенту. Приміром, консерватора Кена Кларка. Він найстарший та найдосвідченіший депутат. За свою тривалу кар'єру був міністром фінансів, внутрішніх справ, освіти, охорони здоров'я та юстиції. Тож є ідеальним кандидатом на посаду тимчасового прем'єра. Утім, прем'єр нинішній місцем поступатися не збирається. Мене запитують, як я планую вивести країну з ЄС 31 жовтня, коли в мене така сильна опозиція в парламенті. Це вкрай важливе запитання. Ми бачимо зрадницьку співпрацю між британцями, які думають, що можуть зупинити Брекзит у парламенті, та нашими європейськими друзями. Наразі заколот проти уряду лише в зародку. Парламент досі на канікулах, то жодних заходів ужити не може. А це дає прем'єрові додатковий час, щоб продумати свою стратегію. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Хакери атакували сайт Європейського центрального банку. Яку інформацію отримали злодії і як вплине цей витік на подальшу роботу найбільшої фінустанови Єврозони? Олена Зоріна розповість. Адреси електронної пошти, імена та посади майже 500 підписників – це те, чим вдалося заволодіти злодіям. Хакери зламали так званий ресурс BIRD – це інтегрований словник банківської звітності. Як їм це вдалося? Зловмисники встановили вірусне програмне забезпечення на зовнішній сервер. Після інциденту в Європейському центробанку запевнили на роботу. Фінустанови це в цілому аж ніяк не вплине. Паролі клієнтів, як і важлива інформація, не були викрадені. Сайт BIRD був закритий для подальших повідомлень. Внутрішні системи Європейського центрального банку, а також важливу ринкову інформацію атака не зачепила. Наразі Центробанк зв'язується із клієнтами, які могли постраждати внаслідок зламу. До слова, такі випадки не поодинокі. Зухвалість кіберзлочинців приголомшує. На початку літа комп'ютерні злодії отримали доступ до даних однієї з найбільших судово-медичних компаній Великої Британії. Вона надає послуги тамтешній поліції. Ще раніше хакерка із Сіетла вчинила справжній переполох в одному з американських банків. Жінка зірвала неабиякий куш дані про понад 100 мільйонів клієнтів зі Сполучених Штатів та Канади. Європейські банкіри так побоюються кіберзлочинців, що вже подумають над тим, щоб відмовитись від смс-паролів і кодів під час здійснення електронних платежів. Їх теж, виявляється, можуть поцупити кіберзлочинці. Олена Зоріна, Євгеній Камінський, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Найзаможніші люди планети за один день втратили 18 мільярдів доларів. Збитки – десятки товстосумів через падіння фондових індексів у США, порахував Forbes. Найбільше постраждав найбагатший на планеті власник компанії Amazon Джеф Безос. Його статки скоротилися на 3,5 мільярди доларів. Засновник Фейсбуку Марк Цукерберг і гендиректор холдингу, що об'єднує люксові бренди, Бернар Арно, втратили по 3 мільярди доларів. Напередодні індекс Доу Джонса показав максимальне падіння від жовтня. КНДР запустила дві ракети зі східного узбережжя країни. Розвідка Південної Кореї заявила, що постріли здійснили в бік Японського моря. За останні 3 тижні це вже 6-й запуск. Попередні свої дії Пхеньян пояснив відповіддю на спільні навчання Сеула і Вашингтона. У соборі Паризької Богоматері через аномальну спеку руйнуються кам'яні склепіння. Про це пише Лі Фігаро. Відновлювальні роботи у храмі зупинили 25 липня через ризик забруднення свинцем. Їх мали відновити 4 дні тому, однак зі стелі почало падати каміння. Нагадаю, пожежа в Нотр-Дамі сталася 15 квітня. Згоріла більша частина даху і обвалився шпиль будівлі. Науковці на крок наблизилися до подолання лихоманки Ебола. Гонконзькі лікарі протестували 2 експериментальні препарати. Завдяки їм смертність серед пацієнтів знизилася до 10%. Тепер розробку використовуватимуть для терапії всіх інфікованих. Нині Конго і низка сусідніх країн борються зі спалахом Еболи. Цей вірус спричиняє зміни в крові людей і мавп. Від часу відкриття хвороби у 76-му році від неї померли майже 20 тисяч недужих.
Французький спайдермен Ален Робер влаштував акцію з закликом до миру між Гонконгом та Китаєм. Люди на павук видалися на хмарочос у Гонконзі, розмістивши там банер із зображенням рукостискання і прапорів обох сторін. Нагадаю, протести в Гонконгу тривають уже 3 місяці. Спочатку мітингарі вимагали скасувати закон про екстрадицію правопорушників до материкового Китаю. А потім почали вимагати покарання для поліції за жорстоке поводження з протестувальниками, а також відставки глави адміністрації. На Прикарпатті нашестя ос і шершнів лише за перший тиждень серпня рятувальники отримали з десяток скарг від мешканців. Саме кінець літа – пік активності комах. Чим вони небезпечні і як від них вберегтися, розкажуть мої колеги. Ці світлини вже кілька днів активно обговорюють користувачі соцмереж. На фото – пішохідний міст через Дністер у Галичі, вкритий тисячами комах. Одноденки – це є одна з самих древніх груп комах на нашій планеті. Небезпеки ніякої немає, так? Ну, хіба що ви заснете на тому мості, так? І вони своєю масою вам перекриють дихальні шляхи, тоді так. А в них немає ніякого жала. Чого не скажеш про шершнів та ос. На їхні гнізда натрапляють майже всюди. За останні місяці, кажуть рятувальники, до них надійшли вже майже 40 викликів. Лише в серпні місяці таких виїздів 9 здійснили рятувальники, де надавали допомогу людям. Самі найнебезпечніші місця – це є скупчення солоду, зараз, можливо, варять консервацію. І потрібно людям бути обережними, щоб десь ненароком не вкусила їх бджола, оса чи шершень. Найближче до людей селяться саме оси, розповідають ентомологи. Агресивними вони стають після появи потомства. Анатолій після зустрічі з осами добу провів реанімації. І зразу набряк і в лікарні. Одну ніч відкапали, і все. Але це вже від кого, яка алергія. Якщо є алергія на укуси, то треба берегтися. Остерігатися слід і шершнів. Їхня отрута часом небезпечніша за зміїну, заявляють експерти. В Україні зафіксовано вже чимало смертельних випадків. Один із них стався в червні в місті Бурень на Сумщині. Там через укус шершня помер 38-річний чоловік. Отрута шершня, вона часто більш алергентна, ніж наприклад, змії. Випадки укусу все-таки шершня частіші. У них є така своєрідна кастова система, то є особини, так, робочі особини, яких, ну, можна вважати солдатами, так, які будуть захищати. Прибирати гнізда шершні самостійно рятувальники не радять. Якщо люди виявили гніздо небезпечних комах, потрібно звертатись до пасічників насамперед, щоб вони забрали це гніздо, щоб не було небезпеки. А якщо є загроза життю і здоров'ю людей, то, звичайно, до місця виїжджають рятувальники. Загалом оси та шершні, запевняють ентомологи, становлять загрозу і атакують лише коли захищаються. Проте людям, схильним до алергій, це ж варто бути надто обережними. Жанна Дучек, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Минає другий рік, як Україна зобов'язалася перед Європою сортувати сміття і навіть ухвалила окремий закон про відходи. Та скільки насправді українців готові сумлінно виконувати ці норми? На прикладі Києва перевіряв Ігор Левинок. Контейнер для сортування сміття великими літерами тут написали тільки для пластику. Для тих, хто не вміє читати, намалювали навіть ось такі пляшки. Зараз поглянемо, що саме кидають туди кияни. І бачимо, що громадяни у нас не досить сумлінні. Серед непотрібу тут і скляні пляшки, багато паперових стаканчиків, а хтось викинув навіть пакет із побутовим сміттям. Окремо для пластику та скляної тари. Місяць тому ось такі контейнери встановили в найбільш людних місцях Києва. Загалом близько 2500. Задоволення не з дешевих. Вартість боксів коливається в межах 15-25 тисяч гривень. Усе оплатили сміттєпереробні підприємства. Цей проект можна називати таким перезавантаженням, тому що колись вже існували ці контейнери, але фактично приїжджав один сміттєвоз, і він забирав і контейнер звичайний, і контейнер для роздільного збору. Це просто така профанація була. Тому всі перевізники сміття, які працюють в системі міського управління, вони
закупили або виділили окремий сміттєвоз, він є брендованим, от, який забирає виключно контейнери для такого от роздільного збору для окремих фракцій. Та проблема не зникла. До культури сортування непотребу долучаються не всі. Кілька хвилин спостережень і бачимо, як у контейнер для пластику перехожі кидають недопалки, паперові склянки і жодної пластикової пляшки. Вмієте читати, що там написано? Що там написано? Извините, а можна ми поїдемо? А для чого воно, як ви гадаєте? Ну, для того, щоб легше було утилізувати сміття. Сортувати сміття, так? Да? Паперові стаканчики, наприклад, поліетиленові пакети не можна сюди викидати, це вже трошки інша річ. Для цього є звичайні урни. Це спрощує потім подальшу роботу з ним, робить економіку цього процесу більш простою і прийнятною для перевізників. Це одне зі столичних підприємств із сортування та перероблення вторсировини. Біля конвейерної стрічки працівники вручну розбирають уміст сортувальних боксів. Кажуть, наповнення від сили на 80% відповідає вимогам. Решта – харчові побутові відходи. Найбільше зло для сортувальників. Там ведь тоже есть и бумага, и пластик, но он пачкается о бытовые отходы. Все, а раз он пачкается о бытовые отходы, он уже грязный, заводы не хотят принимать его. Ему легче в Европу поехать, купить чистое вторсырье, где налажен раздельный сбор. Країни Євросоюзу – Німеччина. Сортування, перероблення та утилізація сміття – тут окрема галузь економіки. Понад 90% пластикової та скляної тари повертається на заводи, адже її вартість закладена у ціну напоїв як застава. 25 центів. Тобто я їх зараз дам і отримаю мої 25 центів обратно. Фандомати – так називаються пристрої, які збирають пластикові та скляні пляшки. Розташовані в кожному супермаркеті. За принесену тару видають грошовий чек. Сам ящик стоїть євро 50 і 20 бутилок, кожна бутилка 8 центів. А нещодавно світ приголомшила новина. У Швеції закінчилося все сміття. Влада країни готова переробляти непотріб з інших куточків світу. За гроші. Ігор Левинок, Денис Швець, новини, телеканал Інтер. Якщо ваш мобільний швидко розряджається, перевдягніться. Вам стане в нагоді спеціальне смарт-вбрання, яке заощадить енергію і подбає про вашу безпеку і здоров'я. Це остання розробка науковців із Сінгапура. Більше про новинку в нашому сюжеті. На перший погляд, це звичайна футболка для занять спортом. Утім, у Сінгапурському університеті запевняють, це одяг майбутнього. Для тих, хто не уявляє свого життя без смартфона та інших гаджетів. Зазвичай радіохвилі від пристроїв розходяться в різних напрямках. Не так і з розумним вбранням сінгапурських розробників. На цій футболці ви бачите спеціальні візерунки, ніби аплікації на тканини. Це так званий метатекстиль – матеріал, який здатен спрямувати у відповідному напрямку безпровідні сигнали від смартфонів або смарт-годинників, які людина носить близько до тіла. Це означає, що передавачі та сенсори телефонів, годинників, айподів зможуть швидше встановлювати і тримати зв'язок, а отже заощаджуватимуть енергію батарейок. До того ж, такий смарт-одяг дбатиме про безпеку людини, адже за такого перенаправлення сигналів стане потенційно складно налаштуватися на радіохвилю користувача та підслухати його розмову. Але річ не лише в безпеці. Такий смарт-одяг стане в пригоді спортсменам і дозволить їм постійно відстежувати стан свого здоров'я. Друга група потенційних користувачів нашої розробки – це пацієнти лікарень. Адже такий одяг буде оснащений сенсорами для вимірювання тиску, серцевого ритму і надсилатиме ці дані на комп'ютер лікаря. За словами розробників, смарт-одяг можна прати, сушити і навіть прасувати, як звичайні речі. Коли він з'явиться в продажу, невідомо, але запевняють, коштуватиме недорого. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. 1500 близнюків, трійнят і четвірин з'їхалися на фестиваль до Франції. Влада комуни Плекадек влаштовує цей захід уже 25-й рік поспіль. Започаткувала його місцева очільниця, яка має доньок-близнючок. Цьогорічне свято зібрало гостей з багатьох країн. Для них влаштували парад, розваги і дискотеку. Однак найголовніше, кажуть учасники, це нагода поспілкуватися і поділитися розповідями про незбагненний зв'язок, що об'єднує схожих як дві краплі води людей. Ось, наприклад, наш день народження. Ми вирішили зробити пазл. Я хотіла вставити туди фото з нашої торішньої відпустки. А вона подарувала мені такий самий пазл з тим самим знімком. Ми не домовлялися, і це був сюрприз.
Ювілейний 50-й фестиваль «Вудсток» зібрався у містечку Бетель, штат Нью-Йорк. Саме тут півстоліття тому відбувся перший культовий захід, який багато в чому визначив культурний розвиток західного світу. На цьогорічне дійство з'їхалося чимало його вже посивілих завсідників. Організатори прагли запросити якомога більше виконавців, які брали участь у найпершому фестивалі. Тож перед фанатами виступлять такі корифеї, як The Who, Grateful Dead і Santana. Щоправда, дехто із зірок від участі відмовився, бо менеджери кілька разів переносили місце проведення заходу. Ну, а наше з вами місце зустрічі незмінне, тож у цій студії о 20-й вас чекатиме Катерина Лисенко. А я прощаюсь на тиждень. Гарних вихідних!